Іване, сьогодні ти виступаєш на прем'єрі еротичної комедії «Свінгери». Ти хлопець молодий, гарячий. До яких еротичних експериментів ти вдавався? Секс втрьох, обмін партнерами. Ви знаєте, я все-таки, напевно, за традиційний більше секс і, скажімо так, з однією. Добре. Але експериментувати можна по-всякому. Чи вдавався ти до експериментів з однією дівчиною, але там перевдягання, рольові ігри, секс-іграшки? Ні, не доводилось насправді, але візьму собі на замітку. Ну, після перегляду комедії «Свінгери» можна буде взяти собі кілька нотаток. Там можна буде дуже багато досвіду набратися, мені здається. Ти брав участь у цьогорічному національному відборі на Євробаченні. На жаль, не дійшов до фіналу, але, звичайно, ти знаєш, чим закінчився національний відбір. Мала поїхати співачка Марув, але, зрештою, і вона на Євробачення не поїхала. У тому числі і через те, що в неї були заплановані гастролі у Росії. Всі, так чи інакше, артисти і учасники цьогорічного відбору Євробачення спілкувалися між собою. Більшість на чий стороні? Все-таки шоу-бізнес на стороні Марув. Ти засмутився, що Марув не поїхала на Євробачення, скажімо так. Дивіться, скажу так. Що її обрали люди, її обрали журі. Значить, по великій суті, вона мала їхати. І всі учасники, це ж не є люди, які проходили повз. Кожного відбирали, кожного знали, скажімо так, історію. Відповідно, висновки потрібно робити трішки, напевно, раніше.